Оскільки вступає в силу нова судова реформа і парламент втрачає повноваження звільняти суддів, сьогодні останній день для того, щоб парламент мав можливість це зробити. І парламент цією можливістю скористається. Парламент розуміє, що це є те, від чого власне ми хочемо відмовитись. Один із тих рішень, які орган політичний з точки зору європейської спільноти не мав би приймати, і тому ми відмовились від таких повноважень парламенту. Але це фінальна пісня можливостей звільнити цих, вибачте, подонків, які невинних людей абсолютно свідомо відправляли до тюрми.